потерпаєте від симптомів, подібних до алергії, але все ще не впевнені, що саме їх спричиняє, хочете точно встановити причину алергії, алерготест Alex2 одночасно визначає чутливість до 295 алергенів. Для Alex2 немає вікових обмежень та протипоказань. Алерготест Alex2 можна проводити під час цвітіння рослин, загострення алергії, протиалергічного лікування. Проходьте тестування Alex2 в діла і отримуйте результати з інтерпретацією вже за 36 годин. Якщо виникнуть питання стосовно результатів, звертайтесь за консультацією до експертів діла. Результат Alex2 дозволить виявити причину алергії, прийняти рішення щодо лікування та профілактики алергії. Alex2 – це сучасний метод діагностики алергії. Скануйте QR-код або заходьте за посиланням в тексті та дізнайтеся більше про Alex2.